Привіт, мої хороші. Самі тихіра. Сьогодні встала трошки раніше, як зазвичай. Хочу трошки зранку попрацювати на городі, але спочатку треба упоратися з птицею. День дуже гарний, сонечко сходить дуже гарно. Тому зараз відкриваю птицю свою. Повиносу малих. Вже хочеться швидше, щоб вже залишати їх, щоб курчата спали в будочки там. Може вже подивлюся, вже тепліше ночі, може будемо лишати. І сарайчик чоловік там закінчить, хай висохне, щоб вже гусенят, каченят випустив і ввечері закрив, і все не носиться з ними. Але на даний момент маємо, що маємо. І ось. Хочу показати вам. Ось наш краєвид. Дивіться, як гарно. Я вийшла з хати, кушки кукують, птички співають дуже гарно. Ось такий сонечко зійшло вже. Ну, вже майже 7 година. Так що. І буду йти працювати. Треба трошки повоювати з бур'янами і тому подібне. Ось, друзі, передвигала свої загородочки, тому що, бачите, тут вони талапались, болото. Тому зараз ще наберу води, помию поїлочку. Тут також в мене каченята менші теж передвинула. Будуть чистенько, сухенько, хай сидять. І ось у курчат почистила, бо траву, ну, листячко з'їдають, патички лишаються, то повигрібала. І зараз буду виносити всіх. Ну от, друзі, курчаток вже випустила. Вже бігають, щось збирають. Їсточки ще не давала, це те, що вони вчора порозгрібали. Зараз буду давати чисту водичку. Спочатку винесу всіх, а потім буду кормити. Ось винесла менших. Ганяють. Принесла їсти, дивіться, що роблять. Ану, тікайте! Варю картошку погану, перч і даю їм їсти. Бачите, вони люблять, їм це подобається. І качки гарно їдять, і цеплята. Тому готую, хай ростуть швидше. Так, тікайте. Ось так. І ось чоловік таку решіточку зробив на кормушку. І зручно вони не топчуться, а то попритоптують. Ось так, несу другим їсти. Водичку вже поналивала. Ну от, понасипала, бачите, їдять. Тільки бігають до водички, доїде, до водички, доїде. Але мені оце зручно, вони цією, так сказати, кашею наїдаються, і довгенько їх не чутно. А то тільки півчаса пройшло, і вони кричать. А так вони поїли, полежали, поїли, полежали. Ще травички треба. Ну хай трошки роса спаде. Ну і ось, ми геть з ногами залізли. Тут незручно, що не накривається, аби теж щось придумати, бо трохи притоптують. Але бачите, бігають, їдять. Ой, взяло скільки, що в рота не влазить. Чи дзьоба. Ну, ось так уже бачите, вже талапується, вже мокро. От, друзі, попорилась, ось друге хазяйство підходить. Один мовчить, сидить на заборі, другий ось опросив вже. Та будемо робити каву та й собі снідати. Ось, друзі, приготувала собі такий ранковий сніданочок легенький. Вже 8 година, сонечко піднімається, бистренько перекусю, йду працювати. Ну ось, друзі, перекусила і буду йти зараз на двір. Хтось скаже, що вже в такий час це не рано, але ну, мені не завжди видається нагода, щоб трошки довше поспати. Я кожного разу раніше 12 не лягаю, і вранці мені трошки тяжко вставати, вже і вік, звичайно, бере своє, і я по натурі сова, і мені вночі легше працювати, чим зранку встати. Але життя склалося так, що приходиться вставати рано, і я як їду до міста, то встаю в 5:30, буває в 5 встаю. Ну, це таке, як кажуть, винуждена. А коли я вдома, коли я ніде не їду, то
Можу в 7 стати, можу пів 8 стати. Ну, відколи в мене маленька птиця, то я вставала спочатку, коли мене виносили її, то я вставала в 6 часов, йшла, відкривала здорових, і маленьким давала водички їсти, і ще могла лягти подрімати там трошки. А потім вже вставала, поралася, що там треба по городу, по всьому. А тепер вже, звичайно, треба виносити, я не можу в пів 8 їх виносити, це вже пізно, тому стаю раніше. Але ну, могла до 7 часов поспати, і потім встати. Але сьогодні в 6 часов проснулася, думаю, треба йти, тому що треба працювати. І ну, мені, наприклад, байдуже, хто що скаже, що там, яка я хазяйка чи там як. Я живу так, як я, ну, рахую за потрібне і як, ну, як мене складається. Уже не той вік, щоб гнатися за чимось, щось доказувати комусь. Я живу так, як я живу, і стараюся зробити для себе комфорт. Я багато чого не встигаю, але ну, вже не та сила, щоб уже зранку до ночі і не присідаючи, як кажуть. Тому що можу, то роблю, і стараюся робити собі комфорт якийсь, ну, що по моїм можливостям, і по фінансовим, і по здоров'ю, і все. Тому вибачайте, якщо для когось це здається ну, незрозумілим. Я ж кажу, треба, я встану коли пораніше, але вже не той вік, щоб підірватися. Ну, є люди, чим старше, тим погано сплять. Я, ну, якщо сильно заморюсь, то можу не спати і цілу ніч. Просто ну, від того, що заморилася. А так, якщо все нормально і ніяких нема стресів, там, то сплю. І хочеться відпочити, тому що за день нароблююся добре. Ну, тому зараз йду працювати. Не судіть строго, як кажуть. Ну, що маємо, то маємо. Я показую те, що як я живу. Ну, от, друзі, ось ромашка, яку я вчора висаджувала. Дивіться, почуваюся дуже гарно. Вся піднялася, вся живенька. Я дуже задоволена. І ця гарна, бачите. Будемо сподіватися, що все буде добре. І ось прийшла на той участок, який, де треба попрацювати. Треба, тут в мене доріжка йде, я просапаю, а тут уже в мене йде цибулька, що я тиканку тикала, то спочатку прийдеться прополоть, тому що, бачите, заросло, не буде видно, щоб не посапати цибульку. Ну і тут також. У мене тут я трошки сапала, не досапала, вже треба по-новому сапати. А тут морква в мене і цибуля, яку я на туалетний папір насіння сіяла. То тут треба обережно дуже. І, Боже, як треба дощ, це кошмар. Ну що, починаю працювати, результат покажу. І от, друзі, в нас сталася неприємність. І в минулому році так було. Казала чоловіку, треба ставити доски. Під, ну він тут щось трохи поставив, коротше набралась бочка води і перекинулася. Ну приїде, хай тепер думає, як треба далі робити. Друзі, подивіться на цю землю. Тут сапати це просто нереально. Я просто щісую бур'ян, тому що сапа, дивіться, що по асфальту, що хоч... Познімаю бур'яни, а потім будемо чекати дождя. Тому що по-другому нічого. Я не знаю, що тут може вирости в такій землі. Це просто кошмар. Дивіться, друзі, мак. І це вже не перший мені попадається. Ходять, насівають, а потім збирають. Це не голі слова. У нас в місті таке було. Бачу, сходить мак. Взяла, пообсапувала, думаю, хай буде, на макове якась головочка мака буде. Чоловік кричить, позрубуй, це наркомани понасипали. Кажу, та ні, ну як вони залізли, тут неможливо залізти в двір, і собака, і те, і все. Що ви думаєте? Розцвів той мак, виходжу на город, дивлюся, не пойму, що то таке, щось, чи пусто цвіте, чи що. А то, виявляється, вони головки посламували, пооставались тільки пупиришки. Так що, зрубую. Нікого принадювати сюди не будемо. Ну от, друзі, слава Богу, я закінчила. Щось стало похоже на город. Хочу сказати за цибулю і за моркву, яку я садила на туалетний папір.
Морква байдуже. Ось дивіться. Посходила, може, десь щось і під'їло, там місцями є, що немає. Ну, в принципі, зійшла хорошо. Це Абако і ось Шантане. Туди далі, ну, я навіть допускаю те, що там щось поїло те насіння, то там є місцями, що немає. А цибуля халцедон взагалі не бачу ні одної, щоб зійшла. Ексібішн. Ой, там є, там нема, ну більш-менш трошки є, а там не знаю далі, що я садила там білу, червону. Не знаю. Я не задоволена більше. Такою ерундою страдати не буду. Ну, а тут все добре. І ось ця цибулька, що я садила, що я сіяла по дождю. Байдуже, посходила. Практично все, може, де-не-де, а так гарно вона. Ну, ось таку роботу проробила. Це вже десь, мабуть, година або дві дня. Я не дивилась, скільки часу. Але, слава Богу, я це зробила. Я дуже задоволена. Тут місцями, де цибулі не видно було, я просто пересапувала. І місцями сапала, місцями шкрібала, місцями полола. Де як можна було, ну, робити, так і робила. Тому що тут в кінці городу я показувала, ну, просто асфальт. То трохи зчесувала, трохи, ну, ось так. З цієї сторони, мені здається, краще видно. Але може це мені, бо шовковицю знімала, то мені здавалося, що краще видно із другої сторони, а коли на відео подивилась, то таке було краще з тієї сторони. Ну, ось так. Таку роботу зробила. Зараз трошки відпочину, займусь хатніми справами, а на вечір буду ще щось робити на городі. І ще, ось, друзі, хочу звернути вашу увагу. Ось дивіться деревце. О, бачите? Оце все нижнє треба прибирати, тому що це підуть гілочки. І, ну, знизу ж нам гілочки не треба. Тому ми це прибираємо і лишаємо вершочок. Хай воно не тягне сили. Ну, десь отак я собі так планую. І ще покажу одне. Ось, друзі, хочу показати. Бачите, полуниця вже кидає вус. Його треба виривати весь. Якщо ви не хочете такого кошмару, як у мене ось тут. Я лишила, хотіла розвести гігантелу, ну, я вже розповідала, хто дивився раніше, що тут вийшло в мене змішаний. І так я тоді не встигла і попускала вуси, а тепер деяка, ну, по квіточках бачу, звичайно, що оце ось звичайна, а це ось гігантела. Дивіться, прямо квітка набагато більша, ніж ця. Але і ось, бачите, ну, зараз вона відрізняється і по листі, але коли навесні, то погано від. Ну, коли вже відплодоноси, тоді в такому хаосі неможливо його знайти. Тому ось всі вуса, якщо ви хочете мати гарну полуницю, і не було, щоб таке, тому що це, що загущено, вже не буде того урожаю, який мав би бути, коли якби вона була ріденько посадити. Тому що, представте собі, одна коло одної, і кожна рослинка тягне з землі всякі корисні речовини, їм просто не вистачає. Тому, ну, я рекомендую, посадили собі, наприклад, рядочок, і той рядочок, якщо вам не треба розмножити далі, не оставляйте вуса. По-перше, вуса тягнуть також силу з нього, по-друге, ну, воно вам захаращить так, що потім не можна знайти кінця краю. Так що така моя рекомендація. Ось, друзі, зробила на налисники тісто, чи як воно називається. Буду жарити налисники. Відварила м'ясо на налисники. І на цьому бульйоні варю супчик. Ну, друзі, вийшла, але робити вже такого нічого не буду. Ось, дивіться, мої огірочки, ті, що я перевалювала, почувають себе добре. Дивіться, вже листочки більші. Ті також всі інші. І зараз хочу пополивати, і в парнику тут полити треба все, і хочу полити сьогодні дерева, тому що така спека, і треба їм трошки вологи. І якщо встигну, трошки полуницю, та, яка
ну, не поливається під капельним. Так що таку роботу я сьогодні проробила. Зараз пополиваю, доготую їсти, бо поки місць супчик доварюється, я швидко пополиваю. А з вами прощаюсь, дякую за увагу, підписуйтесь, ставте пальчик догори, пока.